Наталія Литвин – пенсіонерка. Жінка каже, повідомили, що з 20 липня за посвідченням можна їздити містом безплатно будь-яким видом транспорту. Але в автобусі їй відмовили у безкоштовному проїзді. Нас висадив, сказав, що ні, у нас таких льгот немає. Не лично, та лично нам сказав, вийдіть з автобуса. Ми два чоловіка нас сіли, ми вийшли вдвоєм. Перед цим ще я сиділа вже на остановці, то жінка визвала навіть міліцію. Визвала, тому що ні одного пенсіонера не взяла маршрутка. Начальник відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку Юрій Сябро говорить, що компенсувати перевізникам проїзд пільговиків до 2015 року зобов'язувалися з державного бюджету. З кінця 2015 року це фінансування припинилось і держава перестала виділяти ці кошти. Тому було прийнято рішення в зв'язку з прийняттям різних законодавчих актів про можливість виділення цих коштів із міського бюджету. Компенсацію перевізники не отримали. Рішення сесії міської ради зобов'язані виконувати. Згідно програми, загальних обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на 2018 рік – це 40 мільйонів гривень. На даний час, наскільки я знаю, виділено, депутати виділили, по-моєму, 20 мільйонів. Перевізники цих коштів ще не отримували, тому що для цього повинна пройти певна процедура. Юрій Сябро говорить, обіцяні гроші перевізники отримають не раніше вересня 2018 року. У транспортній компанії «Євробус Полтава» перевозити безкоштовно пільговиків не відмовляються, але встановлюють часові обмеження з 10 до 16 години, про що свідчать оголошення. Пенсіонери у вихідні та свята за проїзд мають сплачувати. Ні програмою, ні депутатами, ні виконавчим комітетом Полтавської ради ніякі обмеження як в часі, так і в кількості пільгових місць не приймалися. Юрій Сябро каже, зараз міська рада з перевізниками укладає оновлені договори про співпрацю. Ми спілкувалися з керівниками транспортних компаній «Євробус Полтава», «Люх», «Люкс Полтава 2009». Після обіцянок зателефонувати пізніше, на зв'язок вони більше не вийшли. Директор компанії «Віраж В» ситуацію коментувати відмовився. Ольга Артеменко, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.